Дорогі діти, сьогодні ми зібралися з вами на велике гарне свято. 2 квітня – це день народження відомого, всесвітньо відомого каскаря Ганса Хріштіана Андерсена. І у цьому році, починаючи з 1967 року, весь світ відзначає Міжнародний день дитячої книги. І ми сьогодні зібралися з вами підтримати дитячу книгу на флешмоб-акцію «Книга без кордонів». Я думаю, ви всі любите читати? Так! Да. Хто багато читає?